Добрий вечір, шановні українські аграрії. І радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку маленьку тему, як контроль видачі пального, а саме відеоконтроль. Тому що на кожному підприємстві, як на АЗС, так і бензовози, які виїжджають в поле за межі господарства, вам чи в межах господарства, вам потрібно контролювати пальне, а саме кількість пального ви контролюєте при видачі ерфіт-карткою, принаймні ми так робимо, а от кому заливають пальне і чи воно залито було саме в бак, як це відбувалося, це все у нас впроваджено за допомогою відеоконтроля. Камери стоять у нас на всіх бензовозах і на АЗС. Тобто в момент заправки ми бачимо, хто заправлявся, скільки заправив і так далі. Тобто ми бачимо сам процес заправки фізичний, розумієте? Тому що якщо у вас просто карточка, карточку можна вставити і залити, наприклад, рядушком каністру, залити окремо пальне. А все-таки відеоконтроль дозволяє вам, вашій службі, будь-кому, якому, кому ви довірите цю роботу, буде перевіряти саме процес заправки. І якщо, наприклад, в момент заправки механізатор або хтось там заливає в іншу тару, розумієте, а не в бак службового автомобіля, або в трактор, або в автобус, ви будете розуміти, що відбулася заправка. У нас на кожному бензовозі є по дві камери, які фіксують 180 градусів заправки. Тобто ми розуміємо, де вона відбувалася. Тому що бували моменти, коли незрозуміло карточка заправляла, наче, а трактор був той самий час дуже-дуже далеко, розумієте? І оці речі, якби, ви не, ну, дуже важко сумістити. Хтось каже, там проблеми з системою там, і так далі. Але все-таки при заправці ви бачите відеофіксацію, і це допомагає вам виявляти деякі речі, які підтверджуються або не підтверджуються. Дана інформація, вона попадає на нашу агроплатформу. Яка у вас агроплатформа, то вже ваші питання. Але, як на мене, і задача наших акціонерів, щоб на цій платформі було все максимально зібрано в одну платформу. Тобто, вам потрібні такі колеги, айтішники, так, і така платформа, яка буде дозволяти в цей нелегкий час все скомпонувати на одній платформі. Ну, не як в нас. Ми намагаємося все заводити на одну платформу, яка в нас там є. Ви розумієте, ТМЦ в цьому році вже по 50 гривень пальне, наступного року дешевше воно не буде. Необхідно контролювати, необхідно розуміти, що те, що не витрачене, те зекономлене. Так що такий маленький лайфхак від мене. Цю історію я піддивився у інших колег. Але дійсно система працює, фотофіксація працює, і можна за будь-який період взяти одиницю або час заправки і зрозуміти, хто де заправлявся, чи заправка була туди, куди було потрібно. Так що успіхів вам, економічної ефективності. Підписуйтесь на канал, поширюйте, коментуйте. Так що слава Україні! Все на краще, колеги!